У Дніпрі згадували жертв геноциду вірменського народу Османською імперією. За 1,5 мільйони депортованих, вбитих та закатованих на початку 19 століття вірмен молилися представники сучасної діаспори. Сьогодні вони відзначають День пам'яті жертв геноциду свого народу. В Вірменській церкві Дніпра моляться за жертв геноциду вірмен в Османській імперії. Ми 24 апреля всі обов'язково приходимо і відмічаємо, і говоримо об этом, щоб це ні з яким народом ніколи не повторилось. 5 років назад, на 100-ту годовщину цієї трагедії, всі ці люди були возведені в лік святих. Вони були канонізовані, тобто це 1,5 мільйона святих. І після 100-ї годовщини це вже не пам'ятник, у нас служба, а виходить як служба в честь цих святих. Рудік Петросян приїхав сюди з Кам'янського разом із сином. Є ж два види емігрантів, допустим, за хорошу життя і винуждені емігранти. От зараз діаспора, точніше діаспора армянська по всьому світу, це винуждені. Тобто ті, що зцілились, їх гнали, коли в пустині, ті діти, жінки, от невинні, часть як вижила, слава Богу. І вони розпространились по всьому світу. Депортація, масові вбивства, голод. Історик Віталій Соловйов проводить паралелі між вірменським геноцидом та українським голодомором. Як Сталін свого часу відправляв українських селян в Сибір. Загрузили вагони, дали хліба, через неділю відкрили, випустили. Зрозуміло, що дуже велика кількість людей загине по дорозі. І звісно, що вірменське населення цьому сопротивлялося. Турецька військова влада жорстко придушувала ці повстання. В статі кількість жертв дуже велика. Квіти до меморіалу, зустрічі та молитви. Вірмени Дніпра щороку цього дня згадують своїх загиблих співвітчизників. І прагнуть, аби Туреччина таки визнала події 105-річної давнини геноцидом, як це вже зробили близько 30 країн світу. Галина Гусак, Сергій Язовських, новини на Д1.